Довга рука справедливості дістане, де б ти не ховався. У Сімферополі вибухнув позашляховик, повний запорізьких колаборантів. Окупаційна влада Криму стверджує, що винен газовий балон, що розірвався в багажнику елітної автівки. У салоні був окупаційний віце-прем'єр Запорізької області Володимир Єпіфанов. Поряд із ним сиділи його охоронець та секретар. Усіх доставили до 6-ї міської лікарні Сімферополя з сильними опіками голови, тіла та рук. Цікаво, що російські пропагандисти, посилаючись на помічника Єпіфанова, стверджують, що за день до вибуху газовий балон перевіряли на СТО у Сімферополі. Збройні сили України просуваються на півдні. Звільнено п'ятихатки на Запоріжжі. Ворога вибили бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади та 2-го окремого стрілецького батальйону. За попередніми даними, в бою за п'ятихатки розбито російських найманців зі Шторм-Осетія. Власне, стоячи на прапорі бойовиків, українські воїни засвідчили визволення села. Було вибито рашистів із населеного пункту п'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. П'ятихатки – восьме село, звільнене за попередні 2 тижні наступальних дій на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Це підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона додала, що українські воїни просунулися в глибину до 7 кілометрів. Звільнена на півдні площа складає 113 квадратних кілометрів. Там, де було повністю БК, все повністю. Так все обрушено. Росіяни вважали глибоким тилом, допоки не прилетіло. Окупанти показали залишки залізничної станції у селищі Рикова на Херсонщині, на якій на власну біду розташували великий склад боєприпасів. Звідси їх возили по всьому Південному фронту, допоки точним ударом українські військові не знищили базу вщент. Рикове, що під Генічеськом, майже на межі з Кримом, а до лінії фронту 116 кілометрів. Речник повітряних сил Юрій Ігнат наголосив, що більше таких складів буде знищуватися у тилах ворога, тим краще буде нашим військам, бо менше гатитиме російська артилерія. Ці швидкі перетнули усю Європу, щоб рятувати поранених українських воїнів. Волонтер Дам'єн здолав 2,5 тисячі кілометрів з Парижа за кермом сучасної медички. Всередині до самої стелі коробки з необхідним для надання допомоги сотні бійців. Майже 5 тисячі крапельних систем, безліч медикаментів і сотня сучасних турнікетів. Саме такими користуються французькі військові. Потужний генератор – також важливий бонус. Разом з військовими медиками Дам'єн перевіряє устаткування. І вона може відкрити вентиляцію. І вентиляцію підключити. Кліматизацію і шофаж дар'я. Вентиляцію, обогрів або цей кондиціонер. Військова хірург Людмила познайомилася з Дам'єном під час тижневого стажування для парамедиків у французькій Ніці. Він дізнався про потреби військових і одразу відгукнувся разом із 20 організаціями, серед яких АФУКА – Франко-Українська асоціація Лазурового берега. Відряджені ваку, я привезла такий вдячний подарунок від мого сина, де він написав «Я бажаю перемоги». І Афука підписала своїм підписом. Це прапор, який подорожує Францію і знову в Україні. Одним з рушіїв проєкту стала найстарша українська організація – Об'єднання Українок у Франції, яка діє вже більше 70 років. У розпал Великої війни волонтери взялися підтримувати військових медиків, і проєкт зі швидкими став дійсно міжнародним. Спершу автівки везуть до справжнього французького замку біля Парижа, що належить українці. Там їх технічний стан перевіряють поляки, а далі медички прямують до України.
Я мав їхати з Парижа з іншими швидкими та гуманітарною допомогою для Збройних сил України. За три дні вдалося зібрати кошти, щоб придбати карети швидкої та усе необхідне для першої допомоги пораненим. Ми з асоціацією АФУК дуже щасливі, що змогли допомогти підрозділу пані Людмили та сподіваємося привезти ще таких швидких для українських військових. Однією з машин на шляху до України кермував ветеран-парашутист французького іноземного легіону. Він попросив передати українським медикам сувенір – свій шеврон в кольорах прапора Франції. Сувенір. Так виглядає підтримка Франції України. Дам'єн не вперше привозить допомогу українському війську. Непогано розуміє українську мову та навіть жартома називає себе Остапом Бендером. Ці три машини на рік – Краматорськ, Креміна та Полтава. Але попереду багато інших українських міст, бо в планах українсько-французьких волонтерів ціла сотня швидких. Каже, я їм віддам прапор і скажу, давайте гроші на наступну. На який з напрямків вирушать швидкі – таємниця. Але найголовніше, що парамедики дістали підсилення та безліч необхідного для порятунку українських визволителів. Облави та затримання не зупинять спротив. Упродовж тижня до руху опору «Жовта стрічка» у Криму долучилися ще 80 учасників, повідомили активісти підпілля. Кажуть, найбільше долучилися у Сімферополі, Севастополі та Феодосії. За тиждень «Жовта стрічка» розповсюдила більше 200 постерів та залишила 20 проукраїнських графіті. Активісти наголошують, що кожен прояв непокори неабияк бісить окупантів. Має брехні росіян, що українського спротиву в Криму буцімто немає. Стати частиною руху «Жовта стрічка» можна, відсканувавши QR-код на екрані. Але слід пам'ятати, що ворог полює на підпілля, тож важливо подбати про власну безпеку.